Немає такого моменту, от ми познайомилися. От якщо, наприклад, з Данилком я пам'ятаю, як ми познайомилися, просто зустріч першу знаю, то тут воно розмито, тому що я познайомився з ним, коли був КВН, в Києві записували КВН, і приїжджав Кривий Ріг, як вони називалися, вже, по-моєму, 95-й квартал. Ну, коротше, їхня команда була в КПІ, брала участь в цих змаганнях. І я, по-моєму, тоді ледь не в журі був, ну, здається так. От, і як ведучий не всі вдома, то я пам'ятаю Вова, бо він дуже був помітний, він сперечався, підкалував самого Маслякова, на той час беззаперечний авторитет. От, я знав, що така людина є. Потім, коли 95-й квартал вже як колектив, як фірма, як театр, чи як їх назвати, вони в 90-х презентували себе на 1+1, я робив про це сюжет в новини, в ТСН. Чи це начітка була, чи сюжет, не пам'ятаю, але це було в Палаці Україна, був Роднянський їх представляв, я пам'ятаю, Олена Кравець була, чи комерційна, вона єдина жінка була, і щось вона по організації була. Не так як артистка, а як продюсерка. От так мені пам'ятається. Ну і пам'ятаю, я не скажу, що ми якось так особисто спілкувалися. До моменту, доки він не став генеральним продюсером Інтера. А я ж тоді був я був керівник проєкту. І мені було чудно, що він, до нього ж були теж інші керівники. Ну, коли-неколи мене там викликали, щось, якісь наради чи що. А тут нуль. І ми колись навіть зустрілися в ліфті це все. Я говорю, Вова, а чого ти мене не викликаєш? Говорить, ну, а я тебе не трогаю, значить, ти хорошо працюєш. Ну, приблизно так, приблизно такий був текст. Ну і все. І потім рік десь вони, їхня команда була на Інтері, от, потім вони, ну, коротше, перейшли далі. От. А я така людина, що не знаю, що мене так сподвігло, але я подзвонив. Я ніколи йому не дзвонив, але телефон мав як керівника. І кажу, а він так, да, ну, по-своєму, знаєте. Я кажу, Володя, я дуже хочу подякувати за цей рік, що у нас не було конфліктів, що, як ти сказав, що якщо мене не викликають, то значить, що з нашим проєктом все нормально. Ну, йому сподобалось це, мабуть, тому що він так мило, ну, це було менше хвилини. Отака наша розмова. І ще колись ми бачилися, тут на Плюсах ми бачилися на 20 років сніданку разом, вже як друзі, тому що, знаєте, воно якось так накопичується з роками. Можна не бачити, але ж він мене бачить, мабуть, коли-неколи там в телевізорі. Я бачу, ну, ми один одного, ну, розуміємо, що ми є. От, я його зустрів випадково, я виходжу з ліфта, а туди заходить він і з дружиною, і з собачкою. Вони, виявляється, в цьому будинку були, де я був там у справах. От. Ну і ми поговорили там хвилинку. Я вперше побачив Олену, ну, тому що ми не знайомі, але ж тепер я розумію, що це перша. Ну, я бачу, що це чоловік, дружина на вечірній прогулянці, собачка маленька з ними. Ми взагалі поговорили як друзі. Як ти, що ти, а ти що, як так? От таке наше спілкування. Але знову ж таки, я не хочу, щоб це потім розійшло. А, гробиш, хвалився, друг. Ні, які ми друзі. У нас є симпатія. Мені так здається. От. І коли він став отаким тим, ким він зараз став, це для мене повний сюрприз. От, і знову ж таки, що я зараз не скажу, тому що це вже політика. А я не хочу їй до неї бути дотичним, і щоб мої слова якось там перековергли. Я кажу про свою історію. От, коли Володимир Олександрович став президентом, ми не бачились. От, як я ставлюсь до його діяльності зараз, нехай це залишиться зі мною, тому що як би я не відповів, це буде в мінус мені.
От я свою думку висловлю на виборах.